Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ІСЕТ подбає про захист ваших пристроїв. Будемо спілкуватися далі із Миколою Давидюком, політологом. Миколо, вітаю у нашому ефірі, радий так, бачити, привіт. Чути, доброго ранку. Отже, ну, бачимо, що росіяни, власне, організували ось таку ситуацію, тобто фактично напали на цивільний корабель, якщо вірити цим кадрам і заявам російського міністерства оборони, адже є джерела, які сумніваються, які піддають сумніву, що все це насправді відбулося. Про що це може свідчити? Це демонстрація, власне, крайньої, власної нахабності, меж, якій немає, і тут концепції НАТО абсолютно не зупиняють Росію. Ну, це спроба демонстрації сили. Просто це було не українське судно, бо було б українське, цей вертоліт пішов би на дно разом з російським кораблем і за тим, куди пішов Йосип Кобзон. Дивіться, там останній їхній цей суперморський піхотинець не зміг запригнути на вертоліт, і вертоліт пішов на друге, може б його захватити, розумієте? Коли багато крадеш, жреш і бухаєш, то, типу, насправді ти вже не зовсім морський піхотинець, це швидше морська черепаха, типу. Коли піхотинець не може запригнути в свій же вертоліт, ну це теж про щось говорить, в якому стані російські війська. Якщо говорити про ось цю спробу монополізації Чорного моря, ну так давайте збирати форум Чорного моря. А що таке, типу, що Росія головна там, чи єдина? Ну є країни, в тому числі НАТО, чию свободу і незалежність зараз обмежують ось ці путінські фашисти. Ну, свобода і незалежність Болгарії в акваторії Чорного моря обмежена. Ну, тоді що виходить, що вони втягують ці країни в війну? Чи ці країни бояться Росію і не хочуть сказати, слухайте, а ви заважаєте нам возити? Ну, для прикладу, давайте будемо возити наше зерно з гирла Дунаю болгарськими, румунськими, турецькими кораблями, які тоді Росія буде мати до них відношення. Якщо вона буде ось так блокувати, це значить про те, що в них уже питання самих до Росії. І чому це Росія, власне, надумала блокувати? Окей, війна з нами, а чому всім решті учасників басейну блокуєте море? Ви хто такі? Друга історія. Ну, Путін, з однієї сторони, грає в браваду, ну, такий, типу, мачо-мен, який, типу, вертольотами там нападає на цих бідних моряків. Ну, от, а з другої сторони, щось Путін жим-жим, а їхати в Стамбул боїться. А чому так анонсували візит, а зараз не їде? Можливо, через оці хуліганства то в порт прилетіло, то на моряків напали, а потім розуміє, що Ердоган може і в клітку засунути. І потім з буцегарні він вже в Росію не вернеться. Раз. Друге. А на кого хазяйство в Росії оставить? Хто буде головним? Пригожин? Патрушев, який це організовував? Медведєв, який спився? Він теж розуміє, що замінити себе він зараз не може. Він нікому не довіряє. І все, що він буде робити, воно дуже хитко виглядає. І це не те, що летіти в Південну Африку, куди там ще 8 годин летіти тільки льоту. Да? Ну, а це ж історія про те, що він не може навіть полетіти на годину-дві в Туреччину, тому що розуміє, що буде як в Пакистані. Аеропорти будуть його не приймати, а всередині вже тричі стався державний переворот. Ось це проблема Путіна. І те, що він зараз там намагається відволікати нас цими моряками, ні. Це демонстрація його слабкості. Це демонстрація його тупості. Це демонстрація того, що він не може прорахувати наперед. І ми зараз все-таки повинні блокувати його нафтові повністю, те, що ми робили раніше. Невеличкий дрон, інтернет-з'єднання, камеру поставили, тротилом начинили 500 кілограм, і хай йде на дно. Ось хай тоді бачить, що без нафти люди можуть вижити, без хліба – ні. Тому ми зробимо так, що цей наш зерновий коридор, зараз його вже починають називати там продовольчим коридором, ще щось там, типу, хочуть міняти формулу, але я вам скажу, він точно буде. Питання просто, яку ціну за це заплатить Росія. Ну, складається враження таке, коли ми говоримо про країни Причорномор'я, що навіть ті, які входять в НАТО, що вони очікують, поки Україна своїми надводними дронами не знищить усі ці російські кораблі, типу Василія Бикова та інші, які зараз кошмарять цивільні судна у Чорному морі, біля Босфора їх там чекають, підкараулюють. І як у цих блатних російських піснях, гоп-стоп, ми підійшли із-за угла. От, в принципі, це оця сама тактика, яку ми бачимо.
та сама бандитська модель поведінки. І поки Україна, таке враження, не пустить на дно усі ці кораблі, ці держави НАТО і не зрухаються з місця абсолютно. Чи буде хоч якась реакція від Альянсу стосовно того, що Чорне море, воно має бути доступне для багатьох країн, для членів НАТО, для їхніх цивільних суден, для судноплавства, чи просто знову проковтнуть і будуть дивитися, як Україна відреагує? І це максимум, що ми можемо чекати від міжнародної спільноти, це те, що Чорне море – це море, і те, що воно насправді чорне. От все. Зараз розраховувати, що дуже сильно допоможе, треба вести двосторонні перемовини, треба вести перемовини Швецію щодо підводних човнів, треба вести перемовини щодо цих надводних дронів і більшої кількості їх створення, треба вести безліч моментів щодо посилення своєї армії в акваторії. Ми ніколи цього не робили. Для забезпечення зернового коридору треба креативні, хитрі ходи. Для прикладу, я говорив вашому каналу, що давайте казати Китаю, закупай тут в нас в Одесі і своїми кораблями вивозь. Що Росія їм зробить? Нічого. Буде так, як і Путін, сидіть на засіданнях і мучиться під себе. От так буде вся Росія. Будуть казати, ну, Китай стратегічний партнер, кораблі чіпати не будемо, розумієте? Так само це, типу, щодо гарантування доставки. Казати, окей, продаємо в порту, без доставки там в порт, я не знаю, Гонконга, да, там, чи Шанхая, а от продаємо тут. Приїжджайте, забирайте все на ваші, вони собі гарантують. Щодо Африки, тоді це більше проблема ООН, чим наша, ні. І вони тоді будуть думати, ну, вивозьте кораблями ООН, якщо так хочете. От, але треба це гарантувати, треба зробити так, щоб воно запрацювало. Друга історія, якщо хочете для Африки, у вас нема своїх кораблів, ООН, їх там немає. Давайте нам серйозну морську техніку, щоб ми захищали кораблі, які будуть плисти. Щоб оці вертольотики путінські, щоб вони просто за 2 хвилини просто від одної ракети одразу йшли на дно. Ось це задача. Давайте нам кораблі, давайте підводні лодки, давайте нам зброю, ракети пускові, вода, повітря. Нам таке підходить, але за цей час, за рахунок цього зернового коридору, ми вибудуємо свій флот. І третє, останнє. Це всі стурбованості, це все дуже добре, але Україні треба повертати Крим і робити там військову базу. Американську, натівську, британську, як хочете її називайте. Італія в Сицилії зробила. І фашизмом на 1000 кілометрів не пахне. Фашизмом не пахне, якщо там з'являється база НАТО. Це ціль України – збудувати в Криму базу НАТО. І все. Після цього, до речі, Італія в Сицилії навіть має ядерні носії. Тобто так, щоб Путіну було спокійніше, і він знав, що гарантовано нікому, йому нікого, нічого ніколи і ніхто не поверне. От вам Італія знайшла вихід, здавалось би, Італія, да. Але це тому, типу, рецепти в світовій політиці є, приклади є. Просто треба діяти, не зупинятися, і найголовніше не боятися і лисої через те, що ми молоді як держава, а він старий і затхлий. Тому ми його переможемо. Ну от перше, а друге, всередині там дуже немирні процеси відбуваються, всередині дуже напружена ситуація в нього самого. Ну от і якраз таки відміна візиту в Туреччину, це одна з таких демонстрацій. Час справді грає не на користь Путіну, це абсолютно так. Ми розуміємо, що дійсно добігає літо, кінця зараз почнеться фактично такий останній квартал року для Путіна. Яким він буде для Кремля і для Путіна особисто, тому що ми бачимо, що за цей рік він фактично не виїзний став, його дійсно ізолювали. І оце питання поїздки в Туреччину було би його останнім шансом ще кудись за кордон з'їздити і показати, що з ним хочуть зустрічатися. Так і африканські делегації везли, і то не всіх довезли. І справді ця проблема у Путіна є, з його легітимністю або образом, який він собі намагається ліпити, створювати у світі, як альтернативного до Заходу лідера, сидить просто в бункері, сидить у 4 стінах, не може нікуди виїхати. Чи будуть ще якісь спроби кудись вивести Путіна, показати от в його оточенні, в його почуту? Я думаю, що Путін ще ж хотів запригнути на дешеві готелі на бархатний сезон в Туреччині. Ну, як кожен російський пенсіонер намагається побільше випити на шведському столі і подешевше купити в 3-зірковий готель турецький, який 100%, як казали в турагентстві, буде виглядати як 5-зірковий. Все включено. Так, це мрія росіян. Єдине, що для всіх, але не для Путіна. Друге, на рахунок африканців, вони йому дійсно навезли повний шиворот бананів.
От просто повний шиворот бананів, і він сам і не зрозумів, що сталося. Тому що їхали, типу, мабуть, путіністами, а потім забрали зерно, забрали ці шарові вертольоти, сказали, але зерновий коридор від України все рівно треба. І потім, типу, як же ж так, я же ж вас тут хотів купити, а ви все-таки хочете те, що хоче Україна, те, що хоче ООН, те, що хоче західні країни. Ну, от я думаю, що в нього є можливість виїзду. Середня Азія, ну, типу, ці пострадянські країни, в яких так і немає влади, є просто якісь такі тупі примітивні диктатури. Раз, а друге, я бачу в них можливість все-таки вибудовувати іншу вертикаль, типу, приймати в себе. Вони розуміють, що виїзди їм небезпечні, вони розуміють, що вони насправді для них катастрофічні можуть бути. Ну, а ти, плюс він боїться, що їх збити можуть, він боїться, що типу, переворот може бути, він боїться, що приїхавши туди посадити можуть. По всіх параметрах мінус. Тому будуть думати, яким чином когось заманювати. Але бачите, що крім африканських країн і ті вже теж пішли в відмову, ніхто особливо ж їхати не хоче. Все-таки Путін – це токсична тварина. От яка просто доживає свого кінця. І таких прикладів ну, було багато, наприклад. Ви не знаєте і не знайдете ніколи на зустрічах ООН там, лідерів африканських племен, які займалися канібалізмом. Да? Микола, ну зрештою Сі Цзіньпіня тривалий час, був такий період, коли він особливо нікуди не їздив, усіх приймав у себе, але це було свідченням сили Китаю. Сили. Мовляв, приїжджайте до нас, поклоніться і поговоримо. В випадку Путіна все трохи інакше виглядає. Ну, я вам скажу, візити Сі, коли він до Януковича приїжджав, намагався тут купити півострів Крим, так він приїжджав взагалі на 2 тижні. І Сі, якщо вже виїжджає, то 2 літаки тільки їжу везуть. І ще 2 літаки свити. Тобто Сі може виїжджати, це не Путін. Ну, але, типу, і Сі демонстрував це з іншої сторони було. В Путіна навпаки зараз історія, що страх і заборона виїздів нагнітають пошук альтернативних сценаріїв демонстрації міжнародної легітимності, якої насправді немає. Ну, от є ризик, якщо Путін зараз ось цей останній квартал, про який ви сказали, він протягне, ми його не добиваємо, а він ще ж насправді вкладається в переговори. У нього 2 стратегії. В Україні нав'язати або переговори, або вибори, щоб нас розділити. Да? От. Або переговори, типу, там, з Арабськими Еміратами, з Папою Римським, щоб впарити нам капітуляцію. Ну, от, то він намагається грати в ось ці 2 сценарії. Ну, от, і якщо він їх пробиває, один з них хоча б, от далі він може йти спокійно на свої вибори, тому що він убезпечується і на 6 років переобирається, отримує легітимність, і частина Крим, в тому числі навіть Європейського Союзу, скаже, ну слухайте, ну на 6 років обрався, що ми можемо зробити? З цією легітимністю треба працювати. Для нас це дуже негативний сценарій, і задача, головна задача, як каже Ніл Макс, задача Х, ну от для нас на початок наступного року зірвати ці вибори. Ну, зрозуміло, що бажано б снайпер на Новий рік, але, типу, це вже як снайпера буде з часом, як в нього вийде. Але, типу, наше головне завдання – це зірвати вибори, не дати йому перебратись. Ніякої легітимності терористу. От ми заборонили йому в'їзд в світ, наступне – заборонить йому обиратися. Ми сьогодні будемо російською конституцією. Не та бумажка, якою вони підтирають. А Україна буде Конституцією Росії. Їхня Конституція їм забороняє Путіна обиратися. Робіть, що хочете. Все. І це буде наше завдання. Ми зірвемо ці вибори. Ми не повинні дати цьому переобрати, щоб він потім пройшов і сказав, ще 6 років. І далі пішли в ход гроші. І далі пішли в ход гроші. Якісь європейські депутати будуть бігати, кричати, що Україна не демократична, що Україна не так воює, а не те, треба, щоб всі були, одні воювали правою, другі лівою, а вони ж цю принципову, важливу історію не дотримуються, а щоб отримати літаки, треба вчити не тільки англійську, а треба вчити ще індійську, ну, та і французьку, а чого ваші пілоти не знають 6 мов? І от почнеться ось така історія. Нам це не підходить, тому зараз якраз таки найслабше місце – це його вибори. Ну, зрозуміло, що якщо нам зараз дадуть ракети і посилять нас так, як обіцяли, то зрозуміло, що ми до кінця року війдемо в Крим. Але, типу, треба розраховувати одразу на 3-4 сценарії, розуміти, що може бути там не ідеальний сценарій, не найкращий сценарій, а можемо йти по комбінованих варіаціях. І тому зараз треба напрацьовувати інші сценарії, в тому числі ну, от, ліквідації ворога політичного, фізично, в військовому плані, ну і в персональному теж.
Микола, дякую дуже за цей прогностичний діалог. Микола на Давидюк. Цій мажорній ноті там побажаю вам гарного дня. Навзаєм, Микола, дякую дуже. Микола Давидюк був з нами.